В Запорізькій області триває ремонт доріг державного значення. Бригади працюють щодень з 7 ранку. На цій ділянці дороги встановили реверсний рух транспорту, аби закінчити роботи в запланований термін. Ця ділянка траси Запоріжжя-Маріуполь між селом Преображенка та містом Оріхів. Її протяжність становить 7 кілометрів. Роботи тут розпочались у травні, а закінчитись мають у серпні. Ми працюємо кожного дня із 7 години до 7 вечора. Серед техніків нас задіяно більше 25 машин, які перевозять асфальтобетонну суміш. Тут ми бачимо зараз асфальтоукладочний комплекс із рядом катків. Три катка і укладальний комплекс. І також дві бригади. Вартість об'єкту – понад 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день освоїли 48. Проєктна ділянка складає 25 кілометрів, але фінансування на даний момент є тільки на 7 кілометрів. Тобто 7 кілометрів ми відфрезерували по цю ділянку, з них 6,7 кілометрів ми зробили у вирівнюючому шарі, влаштували. І зараз приступили до влаштування верхнього шару. А це ділянка траси між селищем міського типу Комишуваха та селом Таврійське. Наразі тут поточним середнім ремонтом вже охопили 17 кілометрів покриття з запланованих 36. Вартість цього об'єкту – понад 400 мільйонів, з яких освоїли 137. Роботи проводились временами круглосуточно, временами в обычном графике. Где-то примерно около 50 единиц техники всегда присутствовало на объекте вместе с самосвалами, если брать. И человек 25-30 тоже всегда присутствует. На сьогоднішній день Запорізька область – третій лідерів по використанню бюджетних коштів, зауважив голова облдержадміністрації Костянтин Бриль. Ми вже їх використали під ноль. На сьогоднішній день всі виконавці працюють, і я хочу на цьому зауважити, тільки за рахунок митного експерименту. Ми на сьогоднішній день отримали підтвердження ще по 250 мільйонів, скажімо так, компенсативних, яких нам дали за перевиконання. Ольга Васильєва, Руслан Шевченко, ТВ5.